Сучасні арт-проекти, автентичні локації, нестандартні майстер-класи та музика для душі. Закинута територія санаторію Коцюбинського вдруге стала майданчиком для мистецьких вихідних «Ticket to the Sun». І тепер покинуті будівлі та територія, корективи в ландшафт якої зробила сама природа, стали ідеальними локаціями для проведення неформального фесту. І коли ти заходиш на цю галявину, ти одразу відчуваєш дійсно енергію природи, енергію сонця, але до цієї енергії долучається ще дуже багато людей. І якраз філософія цього заходу – це поєднання енергії мистецтва, природи і людей. Одні танцюють під розслабляючі ритми реггі, інші спілкуються в невимушеній атмосфері на солом'яних тюках. І хоча, за словами організаторів, аудиторія фесту широка, переважна більшість гостей – неформальна творча молодь. Ми дійсно збираємо людей, яких любимо, і це дійсно наша аудиторія така, можливо, вона вузька, але я думаю, що будуть і просто ті люди, які вперше прийдуть сюди. Це такий фемілі-фест. Найменше гостей теж не залишили без корисних та цікавих занять. П'ятирічна Єва з мамою в тандемі розмальовують ведмедика, якого самі вилили з гіпсу. А щоб отримати максимум вражень, свої відвідини планують продовжити не на один день. Атмосферка така класна, що подумаємо зараз їздити за наметом і в наметовому містечку зупинитися тут, тому що на вечір будуть якісь концерти, програми. Майстер на всі руки Євгеній Мосійчук забавляє не лише малюків, а й дорослих. Головоломку «Парад планет», конструкція якого відома вже 2000 років, пропонує виготовити власноруч. Трошки щось змінивши, ми миттєво міняємо форму і об'єм в просторі і в часі. Що можна робити це таким чарівним чином? Чарівний помах рукою – інша форма. Творчу атмосферу на фесті створюють мурали та арт-інсталяції. І свою руку тут доклав вінницький художник Олександр Нікітюк. Ми взяли звичайні двері, які знайшли прямо на території цього санаторію, і їх перетворили на арт-об'єкти. І встановили практично в простір. Це двері в морі сама, двері в літо, двері в фестиваль, двері в музичну програму. Ну, можна і в двері як фотолокація, де ми виняли цю внутрішню складову, і можна просто стати і в дверях зробити гарну світлину. Чималу увагу цього року приділили екологічним проблемам. Токсичний вплив батареїк на землю наглядно демонструють екоактивісти. Ми свою інсталяцію хочемо наочно показати, що одна батарейка засмічує 16 метрів квадратних землі. Тобто це такий величезний негативний вплив. І ми боремося з тим, аби люди підходили свідомо до процесу утилізації таких небезпечних відходів. Повторне використання речей пропагує молодь на барахолці. Тут встановили імпровізований шоу-рум та роздягальню. Така футболка буде розкладатися десь 300 років. Ось, і відповідно, комусь вона може бути не потрібна, а хтось залюбки її буде ще носити, і так само з речами побуту і так далі. Фотолокації теж мають свою філософію та сенс. Цю яблуню обклеїли 4000 орігамі-лелеками, і їхні кольори не випадкові. Білі журавлики – це люди, які хочуть долетіти до сонця, які хочуть поставити собі якусь ціль і воспрянути. А красні журавлі, відповідно, ті, які вже ціль бачать, які вже зібралися в якісь групки, наприклад, як ми, творчеське якесь об'єднання, да, і вже, відповідно, йдуть до цього сонцю і летять до нього. Фудкорт на мистецьких вихідних – це не просто місце, де набивають шлунок їжею. Смаколики тут нестандартні та корисні. Тут, на території Сан, фудкорт – це доповнення, це теж елемент культурної програми, який просто дозволяє людям бути в комфорті, в захищеності, задовольнити свої потреби поїсти, щось випити, щось засмакувати, там, наприклад, мікрозелень можна. Вечірня програма насичена як молодими, так і відомими музикантами, але не заїждженими на великих екранах. Грали реггі, сучасний джаз та фольк. Марія Супрун, Дмитро Гідулянов, новини, телеканал «Віта».